Вакцинують молодих на Кіровоградщині від коронавірусу. Щепили вже майже 1500 дітей. Більше 800 з них пройшли повний курс імунізації двома дозами, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Щеплюють підлітки віком від 12 до 17 років з дозволу Міністерства охорони здоров'я. Вакцинація добровільна. Для цього батькам слід звернутися до сімейного лікаря чи лікаря-педіатра та дати письмову згоду на вакцинацію. Наразі для імунізації дітей в області використовують виключно препарат Pfizer. Жодного випадку побічних реакцій у підлітків після вакцинації медики не фіксували.